Ладно, забрал. Так. Таку лавочку зробити, щоб десь сідати десь можна. Так, де вони, ці хлопчики? Йдуть вони чи ні? Чи їх приймати тоже ігрушку, аби гратися? Отримаєш. Чих. А не ми? Де? Чих. Хорош. Молодец. Ложи. Чих. Застрагни в роті. Іди. Де попасть уже? Де попасть уже? Іди шариком в роті. No, не тривайте металока. А що? Що? Не тривайте поки. Ми зараз щось робимо. Зараз прийдемо і потім зробимо. А, ну окей, давай. Так. Да. Перестань. Ага. А нас нема напряжения. Беріть, що там можете, і пішли. Анжела, ти можеш той, ти брати ту маленьку коробочку. Чихуй до зараз, там один сьома стоїть під ногами. Два пальці не буде. Ні, два пальці. Під ногами в тебе, чому подивись, ось. Зуда. Okay, so first thing we gotta do is go get a ladder. I'll step here. What is up, guys? Welcome back to the channel. So today we are starting off, as you guys know, we've been building this shop. What is up, guys? Welcome back to the channel. So today we are here at the new Goon Squad headquarters at the new construction house where they got the foundation 100% complete. Good stuff. We already got the frame scheduled in. So as soon as they frame, see, and they start framing it up, we're going to be out here for the whole entire process. It's going to be super barn epic. But today we're going to be out here at the barn location because we threw up the frame and now we might have to continue with the whole entire thing while we have the time. As for the new commercial, розпалити вогонь, погрітися. Так, як це ми зробимо? Якби було на чому розпалити, то якби бочка була. Бочки було б класно. Ну ладно, тоді підемо ми щось зробимо. Це з нього порізати кражики такі сухенькі. Посідати, будемо сідати. Дивіться, як це, а? Бочня. Кражики порізати, щоб такі, щоб сідати на чомусь. Дерево розрізати якесь. Бо це якесь дерево не важне, вже комахи розбились. Сидіти на ньому не можна.
Зараз я попробую його ще тут розвести далі. Зламався вершок. Як це не зламалося? Це, це дерево падає. Чіп. Бо я бензопилку даю тут. Хі вогонь розпалити, сухе дерево порізати. Мені треба, щоб замірили від пола до криші, які висоти там. Так. Да. Бо тут є лісниця на 14 фітів. 14 фітів – це мало. Ви поміряйте. Давай, зараз поміряємо. Дійшли мені. 20 фітів. Це й рейли. Знаєте, які там? Так. Скільки мені з висоти там ще осталося? Короче, десь 16 фіти получає. Ну подержите на малісі. Так, собирай маленькі сухенькі ломачки малісі. Ми будемо палити на дерево. Нехай горить. Отак зламати його. І все.